Коли треба причепити навісну раковину, може вийти такий курйоз. Треба лише придумати, як перенести розмір отворів на стіну, в які будуть входити ці кріплення. Розмічаємо відстань від підлоги, на яку треба розмістити раковину. Я взяв 87 см. Переходьте до мене на канал, підписуйтесь, там повне відео, як кріпити раковину. Узяв матеріал, на якому я розкреслю розміри отвора і верхню частину раковини. Накреслив ці отвори, взяв цей шаблон і прикріпив до стіни. Завдяки шаблону я просверлив точні отвори.